З 1 квітня стартував набір до перших класів до закладів освіти Мукачівської міської територіальної громади. Останні декілька років він відбувається в електронному форматі. На сайті управління освіти міської ради батьки майбутніх школярів мають можливість заповнити анкету, де потрібно вказати наступну інформацію. Батькам не треба ходити до шкіл, не треба ходити у ЦНАП для того, щоб написати заяву. Є відповідна форма. Для того, щоб зареєструватися, треба зайти за тим покликанням, відкривається Google форма, але батьки мають мати наявні документи наступні. Свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, далі підтвердження місця реєстрації проживання або паспорт одного з батьків. Але враховуючи сучасну цифрову культуру, враховуючи сучасні цифрові технології, довідку місця реєстрації дитини зробити можна за 5 хвилин. Варто зазначити, що батьки першокласників можуть обрати лише один заклад освіти, у який хочуть віддати дитину. Далі формується база усіх потенційних кандидатів у перший клас. Відповідно, там є й перелік закладів освіти. Кожен з батьків має право обирати заклад, куди він хоче подавати. Ну, єдина умова, що обирає лише один заклад. Лише один. Для чого це робиться? Для того, щоб потім не треба батькам, ну, якщо подають у декілька закладів, бігати, просити довідки. Дайте нам довідку, що ви тут не зараховані. Також, якщо ваша дитина потребує інклюзивного підходу до надання освітніх послуг, батьки заповнюють відповідну графу у заяві. У реєстраційній формі є така графа. Є така графа, де вибирають, чи потребує інклюзивного навчання, чи не потребує. Першочергово зараховують діток, які проживають на території обслуговування школи. Дітей, які зареєстровані як внутрішньопереміщені особи за адресою, що належить до території обслуговування. Тих, хто особливим чином пов'язаний з певною школою. Тут працюють батьки або навчаються брат чи сестра. В першу чергу зараховуються діти, які закріплені за мікрорайоном школи. Тобто, коли вже йде процес подачі документів, пропонується ознайомитися з мікрорайонами школи. Тобто, якщо ми обираємо, і батьки знають, в якій вулиці вони проживають, за якою школою закріплені. Тобто, вони мають там право на першочергове зарахування. Далі, право на першочергове зарахування мають діти працівників закладу освіти, незалежно по де вони проживають, але якщо батьки працюють у закладі освіти, значить вони також мають право на першочергове зарахування. Мукачівська загальноосвітня школа імені Олександра Духновича цьогоріч готова прийняти 75 першокласників, адже у закладі три паралелі. Ми плануємо набрати три перші класи, всього 75 діток. Ну, подивимося, як складуться обставини, тому що останніми роками дуже зменшилася кількість першокласників. Як-не-як, ця ситуація, яка є тепер в Україні, дуже вплинула і набір у перші класи. Наразі співбесіду з майбутніми школярами не проводять, розповідає очільник закладу. У перший клас вже немає співбесід. Ну, можуть проводити ще спеціалізовані школи, якщо в них таке було прописано в статуті. Але декілька років назад, коли запровадилася НУШ, то Міністерство освіти відмінило ці співбесіди. Вчителі початкової школи зазначають, що потрібно підготувати свою малечу і психологічно. Діткам потрібно бути готовими до школи. У плані не мають бути зібраними, організованими. Вони мають бути емоційно готові до школи. Це головне налаштування. Все інше знання отримують вже прийшовши і навчаючись у навчальному закладі. Звичайно, що щоразу, коли зустрічаєш маленьких діток, то емоційне налаштування воно має бути в першу чергу і важко перелаштуватися. Подати заяви до зарахування у заклади загальної середньої освіти можна до травня. Опісля списки першокласників управління освіти передасть у заклад освіти.